4 кримінальні провадження і 3 адміністративні протоколи склали правоохоронці під час виборчого процесу в Україні. Найбільше порушень зафіксовано на Харківщині – 59, у Черкаській області – 25, у Львівській – 10. Правоохоронці мають дані про незаконну агітацію, невиконання рішення виборчої комісії, фальсифікації, фотографування та знищення виборчої документації. Кримінальні провадження відкрили на Харківщині та Черкащині. В Кривобугаській ОТГ, що на Одещині, перевибори зірвано, ТВК не знайшла гроші на друк бюлетенів. На Черкащині обрали депутата до Верховної Ради. На голосування прийшло менше 26% виборців. Спостерігачі фіксували технічні порушення, але й були серйозні. Експерти прогнозують суди. Нині всі заяви про порушення виборчого процесу перевіряє поліція. Можемо говорити про контрольоване голосування, яке фіксувалося на дуже багатьох дільницях, дуже багато викликів до поліції, заяв до поліції. Є документи, списки виборців з прізвищами, з телефонами, з підписами. Ну і це реальне порушення. Це ми говоримо вже про кримінальне порушення, не про адміністративне.